Будьте як немовлята. Роздуми над Словом Божим на середу 15-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від премудрих та розумних і відкрив Те немовлятам. Так, Отче, бо то було Тобі до вподоби. Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і Той, кому тільки Син бажає відкрити». Вперше в Євангелії від Матея Ісус називає Бога своїм Отцем, постаючи перед нами у постаті Сина. Він немовби заохочує і нас до безпосередності, відкритості і довіри до Небесного Отця. Нас має тішити думка, що Богу не подобаються люди, які є мудрими в очах світу цього. Господь піднімає немічних, щоб засоромити могутніх. Бог не шкодує благодаті для могутніх і сильних духом. Ні, вони просто не можуть це прийняти через відсутність смирення. Дорослим часто бракує упокорення. Будучи мудрими і розумними, ми самі хочемо все контролювати і випереджувати. Тому саме завдяки смиренню ми стаємо найбільшими в Царстві Небеснім. Останні стануть першими, а перші – останніми. І так буде завжди. Що такого знають немовлята, про що забули дорослі? У немовлят є цікава здатність – їх важко відірвати від молока матері. В першому посланні апостола Петра читаємо: «Залишивши, отже, всяку злобу й усякий підступ, лицемірство, заздрість і всякі обмови, жадайте, неначе новонароджені дитятка, молока чистого, духовного, щоб ним рости вам на спасіння, якщо ви скуштували, який добрий Господь». Чи жадаємо ми Бога так, як немовлята молока? Ми повинні бути так само спраглими духовного молока, читання Слова Божого. І тоді Бог об'явить правду про себе тим, хто приходить до Нього з щирим серцем і виявляє смиренність, наче дитина. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.